Гриб, ГРВІ та ковід. З такими вірусними інфекціями звертаються до сімейних лікарів мешканці Коростенської громади. З кожним тижнем хворих стає все більше. Так, на початку січня фіксувалося 469 хворих. Через тиждень їх було вже 727. На кінець місяця ця цифра становить 806. Основні прояви цієї гострої респіраторної вірусної інфекції класичні. Підвищення температури тіла, причому якщо це грип, то це раптове погіршення стану. Якщо це ковід, то поступове погіршення стану на протязі 3-5 днів. А для грипу характерно, що людина може лягати здорово спати, а проснутися вже хворою. Якщо це просто вірусна інфекція не визначена, то це може бути не така висока температура тіла і не виражена слабкість. Тому що для грипу характерна висока температура і виражена слабкість, втомлюваність. Така, що можна сказати, що людина не може встати з ліжка. А ковід відрізняється від грипу взагалі? Так, ковід – це поступовий грип, там симптоми наступають поступово. Якщо грип може покласти за 4-5 годин людину в ліжко, здоровою в хвору, то ковід це зробить за 5 днів. Тому важко зорієнтуватися, так, і коли поступово, то пацієнт не може зрозуміти, що з ним, і хворий він чи не хворий, температура не завжди проявляє себе. Значний приїзд, причому ми бачимо підвищення захворюваності якраз на грип. Ковід є, але його не так багато. Я б сказала, що грипу набагато зараз більше. Якщо захворів, то залишайся вдома, ще не займайся самолікуванням. Такі основні поради лікарів. Варто відзначити, що за останній тиждень зросла кількість хворих і в лікарні. Направляємо в лікарню пацієнтів з ускладненнями. Ускладнення – це захворювання легень, це пневмонія, загострення хронічних захворювань, або ж це можуть бути синусити, лор-ускладнення, або ж просто ускладнення хронічних захворювань. Тому що грип і ковід – це захворювання, які погіршують стан хронічних захворювань. Якщо говорити про віковий склад, то до 4 років за місяць захворіло 404 пацієнти, з 5 до 14 років захворіло 871 пацієнт, з 15 до 17 років 121 пацієнт, з 18 до 30 років 147 пацієнтів, з 30 до 64 років 742 пацієнти, і старше 65 – 76 випадків. Основна профілактика – це маска. Причому маска повинна бути правильно одягнута. І профілактика грипу – це вакцинація. Звичайно, про ковід я вже не говорю. Ковід – це вакцинація, і це щорічна вакцинація. І грип – це щорічна вакцинація. Це сезонна осінь, треба робити щеплення. Як відзначила Наталія Михайлова, через тиждень або два показники захворюваності повинні знижуватись, а поки що лікарі раді дотримуватися простих профілактичних правил, які допоможуть не захворіти.